Данина минувшині в Івано-Франківську відзначили 97-му річницю створення Західноукраїнської Народної Республіки. Урочистості відбулися біля пам'ятника січовим стрільцям на Грюнвальдській. Патріотичні співи, покладання квітів, на думку учасників вшанування, проголошення ЗУНРу – це надзвичайно знакова дата в історії України. Вона знаменувала початок державотворення, а ще дала поштовх до національно-визвольних змагань, які відбувалися упродовж ХХ століття. Це був пост-Австрійської імперії час, то час листопадового зриву, так називали, коли Західноукраїнська Народна Республіка виправила ситуацію польської системи і оголосила незалежність ЗУНРу Західноукраїнської Народної Республіки, запліднила націю підйом до своєї державності. Щоправда, людей на вічі, як і в останні роки, зібралося не надто багато. Посадовці, активісти політичних партій і лише невелика кількість пересічних івано-франківців. Чиновники кажуть, усе через те, що мешканці не надто обізнані щодо запланованих урочистостей. Вважають, що проводити зібрання таки треба, адже це данина пам'яті попереднім поколінням. Інше питання, що можливо доцільно також додати ті чи інші формати, адже крім вічі, можливі різноманітні круглі столи, різноманітні там конференції, чати, телеефіри. Тобто це повинно все відбуватися в комплексі. І, власне, це є важлива складова національно-патріотичного виховання. Нагадаємо, Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові проіснувала з 1918 по 1919 роки. Охоплювала територію Галичини, Буковини і Закарпаття. Була окупована в ході Українсько-Польської війни і анексована Польщею, Румунією і Чехословаччиною. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.